Чим покажу, як ми вчора з Оксаною попрацювали. До ночі фактично працювали. Ділки трудівниці. Та грядка, ну і то я вчора не показував. Це тут скраї перемовички йдуть. Тут хвойні. Всякі так. Стає тут тепер файно. Можна лікуватися тепер. Оля, чи він так за тобою жене? Він його любить. Він тебе кусає чи що? Чуша, чого ти сама каву п'єш без мене? Я не зрозумів. Та як нема з ким? Я був з тої сторони. Заходиш? Сусід, я п'ю каву. Будеш? Буду. Але я вже нині випив, дякую. Я вже не третій п'ю. Чи він може тебе укусити чи ні? Він буде скакати ззаді. Дав колега сі привезти на мотоцику, я колись теж мав Мінськ. Я в шоці. Я думав, що я забув Володя їздити. Але 30 років пройшло, ти розумієш? Талант не проп'єш. Талант не проп'єш. Так ось і проїхав. Ти знаєш, я аж захотів мотоцик си купити. А може си колись купиш? Не продаєш? Я сам хлам збираю. Та ти збираєш, але ти потім з такого робиш апарат, я тебе знаю. Хлам купив, припхав і маєш... Твій сякий апарат, тепер клас. Та ти десь ходиш, я не знаю, а я встала, дивлюся, тебе нема. Пішла на гіданку, пошукала. Встали з колегом трохи поталяпали туди-сюди. Про життя, про люки молоді, розумієш, як було. Ким ми колись хлопами були, ти розумієш? Ми ходили двоє на село, правда, не на то село, а на тамто село. На місто, де я жив, розумієш? Та ви ще й далі хлопами були ще, які перші хлопи на селі, я тобі кажу. Чи що, щось похолодало, ні? Бо вже вечоріє, де бери собі що якусь кофту. Що, будемо тут сиділи ще? Та ще посидимо, ще тепло, просто в дінці, та й будемо сиділи на їдиці. А баба де? На бантах вже баба. Вже так скоро, а то годинник перевел, то вже пізно. Ну а як? Це вже той час, що треба йти на банк. Ще якось так не привичне. Що, Оксаночко, вже збираємося до хати? Та ще сидів на дворі, ще тепло, видно си, то чого піде. Та видиш же, світла застіли на стовпах, то ще зараз буде темно і що буде. А я си бою йти, коли темно. На куркушках мене понесеш чи ні? Ні, лишу тебе на гіденці. О, якщо соромці, я без тебе не можу, навіть во... Та ні, возьмуть і до хати, не лишуть. Добре, друзі, всім щасливі, спокійні нічки. Освяти цей но...
розіп'ятого. Він воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Це перемога Христа на смерть. І ми просимо сьогодні разом всі за Христа, щоб Господь переміг в нас, в нашому житті, в нашій країні всіляку смерть, якою б вона не була. І смерть гріха, і смерть наших упадків, смерть також цієї війни, яка є тепер в нашій країні. Щоб вона найшвидше закінчилася, щоб Господь Бог воскреслий торкався всіх сердець людських для навернення, і всі краєчки нашої землі, для того, щоб там нарешті запанував мир. І там, де той мир є, щоб ми вміли ще більше прибігати до Господа Ісуса Христа, бути Богу вдячними і вміти хотіти Бога просити, знаючи, до чого Господь Бог нас запрошує.